Що ж, маємо іще одне запитання. Доброго вам вечора. Доброго дня. Як мене звати вас? Катерина. Слухаємо вас. Дуже багато говорилося про те, що в місті справді багато чого зроблено, але все ж таки є місця, є проблеми, над якими варто працювати. Одним із таких, на мою думку, є центральна площа, яка є дуже, ну, в занедбаному стані порівняно з іншими місцями. Коли от вона вже буде кращою? Дякую. Дам відповідь. Знаєте, як я прийшла міським головою, дійсно, і ця площа була така, ну, зараз вибилась уже дуже, але, ну, у мене була така, чомусь я так бачила, і депутати мене підтримували, ми робили окраїни міста. Ми почали робити асфальтові вулиці, ми почали робити тротуари на окраїнах, де наші люди живуть і завжди говорять, ну, все робиться в центрі. І ми робили окраїни. На сьогодні на площу ми зробили проєктно-кошторисну документацію, ми вже зробили експертизу, ну і надіємося залучити кошти. Тому що для міста 3 мільйони 600 – це великі кошти, якщо бюджет міста 7 мільйонів 600 гривень. З них на утримання дитячого садочка йде 3 мільйони 700. То відразу віддати все на площу. Хоча я розумію, що то є наш центр, ну і ми над цим працюємо. Я думаю, ми вже із головою районної ради, із головою адміністрації, і зверталися до нашого депутата Верховної Ради, який також нам обіцяв допомогти.